Погана дорога – найбільший головний біль для місцевих, особливо у зимову пору. Шлях, що звертає з траси і веде до села Вщент, вкритий ямами та вибоїнами. Дуже тут погано ходити, дороги взагалі. Люди сяк ходять і обувь вся губить вшитку. Автобус буксує, не може проїхати. Проект капітального ремонту дороги розроблений вже більше року, каже голова села. Однак коштів на ці роботи нема досі. Діялися, що будуть виконувати з роботи по цьому проекту, на який обіцяли, який розроблений ще у 16-му році і на який обіцяли нам гроші. То коштує около 2 мільйонів гривень. У сільському бюджеті таких грошей не буде. Обіцяли, що буде від перевиконання плану надходжень на митниці, але там підняли планку і тих грошей не оказалось в області. Бюджет села невеликий, тож профінансувати з місцевої скарбниці такі роботи тут не в змозі. Великі ями вирішили засипати щебенем, та й то у борг. Буд подавали, кругом подавали. Про ці проекти, звісно, знають усі, починаючи від району до області, того, що вони робилися по співфінансуванню. Частину грошей сільська рада, сільського бюджету на проект давала, частину нам допомагала районна рада. Інше питання. У селі нема техніки, щоб розчистити шлях від снігу. Є ж дорожні служби. Є люди, які отримують за то зарплату іменно по дорогах. Мукачівська дільниця обслуговує нашу автомагістраль Київ-Чоп. Вони не мають, догазували так, що нема грейдера. Щоб виконати якусь роботу, треба в сусідньому Іршавському районі позичати грейдер. Ну то ж не діло. Аби на дорозі не стояла вода, стічні канали повинні бути розчищені. Однак несвідомі жителі, на жаль, цього не розуміють. Якщо є такі схеми, а вони є за кожним будинком, що закріплено за ними кювет, дорога біля хати, так вони б мали готуватись до зими. Так вони засипали ті кювети, які ми поробили. Правдами, неправдами, ми колись знайшли гроші, поклали залізобетонні лотки, щоб спустити воду. А ці ями вибоєні від того, що немає куди стікати вода. Того, що один собі засипав, другий собі засипав. В селі сподіваються, вже навесні проект капітального ремонту місцевого автошляху таки знайде підтримку, а поки змушені засипати ями хоча б тимчасово.